Слава Сині Одноїску, Книжок, Творній, Нерознімій, Тройці, Завдане і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Вишні Богу на землі, моєї люди, благовоління. Слава Вишні Богу на землі, моєї люди, благовоління. Слава Вишні Богу на землі, моєї люди, благовоління. Господи, одумій, відкрий уста мої свої, сядь хвалу Твою. Господи, одумій, відкрий уста мої свої, сядь хвалу Твою. Благослови душе моє, Господи, і все добро моє, його святення. Благослови душе моє, Господа, і не забувай усі добродійки от ніколи. Він прощає всі Твої провини, зціляє всі Твої недуги. Він дозволяє життя Твоє від ями, відчай Тебе до своєї і милосердя. Він насичує Твій похилий від добром і оновляється, як гора Твоя юність. Господь творить правосуддя і судності прибити. Він показав Моїсеєві свої дороги, синам Ізраїля, діла свої. Милосердний Господь, добрий, повільний до гніву і вельми милостивий. Не буде вічно він оборюватись, не буде гніватись повіки. Він за гріхами нашими вчинив він від нами, і не за провинами нашими відплатив від нами. Бо як високо небо над землею, така велика його вилізь над тими, що його бояться. Він знає, що ми безвідлені, він пам'ятає, що ми порох. Чоловік у ній, вони, мов билина, квіт, не мов квітка в полі. Потягне над ним вітер, його немає, і місце, де він був, його не пізнає вже більше. Вивиже Господня від віку до віку над тими, що його бояться. І справедливість його надійні, діти ті, що бережуть його союз, і про заповіді я пам'ятаю, щоб їх виконувати. Господь на небі утвердив престол, свій царство його всім володіння. Благословити Господа всі ангели його могутні сили, що виконують його слово, покинні голоси його слова. Благословити Господа всі його небесні сили свої, що чините його волю. Благословити Господа всі його твори по всіх місцях і правління. Благослови душе моя Господа. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Мирі, Господи, помолімся. Господи, помилуй. Мирі, Господи, спасіння душ наших, Господи, помолімся. Господи, Господи, помолімся. Господи, помилуй. Святий храм святий, що з вірою, благовінням і страхом Божим входять до нього. Господи, помолімся. Господи, помилуй. Святійшого Вселенського архієрея нашого Франциска Павла Римського, блаженнішого патріарха нашого Кирсвятослава, високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кирігоря, Боголюбового єпископа нашого Кироволодимира, чесне пресвітерство, престійне яконство, велись причити людей, Господи, помолімся. Господи, помилуй. За Богом бережний народ наш за правління і все військо, Господи, помолімся. Господи, помилуй. За місто це і за кожне місто, село і країну, до тих, що вірою живуть у них, Господи, помолімся. Господи, помилуй. За добре подіття, за врожай плодів землі, часи мирні, Господи, помолімся. Господи, помилуй. За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страданчих, полонених, і за спасіння, Господи, помолімся. Господи, помилуй. Щоб визволилися нам святої скорби, милої нужди, Господи, помолімся. Господи, помилуй. Святої спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Святу, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Пресвятію Марію, усіма святими пом'янувши і самі себе один одного, і все життя наше Христу Твоє віддаймо. Тобі, Господи. Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Аллилуйя.
6. Спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодатью. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Преснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе один одно, і все життя наше Христу Богу і віддаймо. Бо Твоє є влада, Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. І щоб удостоїтися нам вислухати Святого Євангелія Господа Бога молім. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Прямий спрості, вислухаймо Святого Євангелія. Івана Святого Євангелія читання. Слава Страстям Господи! Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, нині прославився Син Чоловічий, Бог прославився в ньому. І коли Бог прославився в ньому, Бог і його прославить у собі, і прославить його скоро. Дітоньки, ще трохи я з вами, шукатимете мене, та як я сказав юдеям, куди я йду, ви не можете йти, так само і вам кажу нині, нову заповідь даю вам, що ви любили один одного, як я полюбив вас, так любіть і ви один одного, потому всі знатимуть, що ви мої учні, коли матимете любов один до одного. Каже до нього Симон Петро, Господи, куди йдеш? Відповів йому Ісус, куди я йду, не можеш тепер йти за мною, потім підеш за мною. Петро каже до нього, Господи, чому не може тепер йти за тобою, життя моє покладу за тебе? Відповів Ісус, життя твоє покладеш за мене. Істинно, істинно, кажу тобі, за пій півень, ти тричі відречешся мене. Хай не тривожиться серце ваше, віруйте в Бога і в мене віруйте. У домі Отця мого житель багато, коли б не так, я б сказав вам, бо я йду приготовити вам місце. І коли відійду і приготую вам місце, вернуся і вас до себе візьму, щоб і ви були там, де я. Куди я йду, дорогу знаєте,
Каже до нього Тома: «Господи, не знаємо, куди ти йдеш, і як нам дорогу знати?» Ісус йому сказав: «Я дорога, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Якби ви мене знали, і Отця мого знали, віднині знаєте Його і бачили Його». Филип каже йому: «Господи, покажи нам Отця, і доволі буде нам». Мовить Ісус до нього: «Скільки часу я з вами, і ти мене не знаєш, Филипе? Хто бачить мене, той бачить Отця. Як же ти говориш, покажи нам Отця? Невже не віруєш, я в Отці, Отець у мені? Слова, які говорю до вас, не від себе говорю. Отець, який у мені перебуває, він творить діла. Віруйте мені, що я в Отці, Отець у мені. Коли ж ні, через самі діла віруйте. Істина, істина, кажу вам, хто в мене вірує, той діла, які я роблю, робитиме, а й більші від них робитиме, бо я йду до Отця. І все, що будете просити в моє ім'я, зроблю, щоб Отець прославився у Сині. Зроблю все, щоб ви не просили в моє ім'я. Якщо ви мене любите, зберігайте мої заповіді. Я проситиму Отця, і Він дасть вам іншого утішителя, щоб з вами був повіки Духа істини, якого світ не може прийняти, бо його не бачить і не знає. Ви ж його знаєте, бо Він перебуває з вами і у вас буде. І я не лишу вас сиротами, я до вас прийду. Ще трохи і світ мене вже не побачить більше. Ви ж мене будете бачити, бо я живу, і ви будете жити. І знаєте того дня, що я в моєму Отці, і що ви в мені, і я у вас. Хто має мої заповіді і береже їх, той і мене любить. Тож мене любить, то мій Отець любитиме, і я його любитиму, і сам об'явлюся йому. Юдаш, не Іскаріот, каже йому: «Господи, як воно, що ти не світові, а нам об'явишся?» Ісус возвався до нього і мовив: «Коли хто мене любить, слово моє берегтиме, і Отець мій буде його любити, і ми прийдемо до нього, і в ньому закладемо житло. Хто ж мене не любить, слів моїх не береже. Слово, що ви чуєте, не моє, але Отця, який послав мене. Це я мовив до вас, коли перебував з вами. Утішитель же, Дух Святий, якого Отець зійшле в моє ім'я, той навчить вас всього і все вам нагадає, що я був, сказав вам. Мир лишаю вам, мій мир даю вам, не так, як світ дає, даю вам його. Хай не тривожиться серце ваше і не лякається. Ви чули, що я вам сказав, відходжу і до вас вернуся. Якби ви мене любили, зраділи б, що я йду до Отця. Отець був більший, ніж я. Тепер я вам сказав перед тим, як воно станеться, щоб коли станеться, ви увірували. Небагато говоритиму більше з вами, надходить, бо князь світу цього. Він, що правда в мені, не має нічого, але щоб світ знав, що я люблю Отця, і як Отець мені заповідав, так чиню. Вставайте, ходімо звідси. Я виноградина правдива, і Отець мій винограда. Кожну гілку мені, що не приносить плоду, він відтинає. Кожну, що плід приносить, він очищає, щоб більше плоду приносила. Ви вже очищені словом, яким я промовляв до вас. Перебувайте у мені, я у вас. Як не може гілка сама себе приносити плоду, коли не перебуватиме на виноградині, так і ви, коли не перебуватимете в мені. Я виноградина, ви гілки. Хто перебуває в мені, я в ньому, той багато плоду приносить. Без мене нічого не можете чинити. Якщо хто не перебуває в мені, того, як гілку викинуть геть, він усохне. Зберуть їх і в вогонь кинуть, і вони згорять. Коли ж ви в мені перебуватимете, і коли мої слова у вас перебуватимуть, чого б ви не хотіли просити, і воно вам буде. Отець мій тим прославляється, що ви приносите плід щедро і станете моїми учнями. Як мене Отець полюбив, так і я полюбив вас. Перебувайте в моїй любові. Ви в моїй любові будете перебувати, коли заповіді мої будете зберігати.
як і я зберіг заповіді Отця мого і в Його любові перебуваю. Я говорив вам це, щоб у вас була моя радість, щоб ваша радість була повна. Це моя заповідь, щоб ви любили один одного, як я вас полюбив. Більшої цієї любові ніхто не має, як та, коли хто життя своє кладе за друзів. Ви, мої друзі, коли робите все, що я вам заповідаю, я вас більше не називатиму слугами, слуга бо не відає, що його пан робить. Я вас зву друзями, бо я об'явив вам усе, що чув від Отця мого. Не ви мене вибрали, а я вибрав вас і настановив, що ви йшли і плід принесли, та щоб ваш плід тривав, і щоб усе, чого ви не просили, Отця в моє ім'я дав вам. Це вам заповідаю, що ви любили один одного. Якщо світ вас ненавидить, знайте, що він мене перший, ніж вас зненавидів. Якби ви були від світу, світ своє любив би. А що ви не від світу, бо я вибрав вас від світу, тому світ вас ненавидить. Згадайте слово, що я був сказав вам, слуга не більший від пана свого. Якщо переслідували мене, переслідуватимуть і вас. І якщо слово моє зберігали, зберігатимуть і ваше, та все те робитимуть вам за моє ім'я, не знають бо того, хто послав мене. Якби я не прийшов був і не говорив, до них гріха не мали, але тепер вони виправдання, за їхні гріх не мають. Хто ненавидить мене і Отця мого ненавидить, якби я не чинив був серед них діл, яких ніхто інший не чинив, гріха не мали, тепер же й бачили, і зненавиділи мене і Отця мого. Але щоб здійснилося слово, що написано в законі їхньому, зненавиділи вони мене безпідставно. Як прийде утішитель, якого зійшлю вам від Отця, Дух істини, який від Отця походить, він свідчитиме про мене, та й ви свідчитимете, бо ви зі мною від початку. Сказав я вам те, що ви не зневіриться, вас виключать із синагог, і настане година, коли кожен, хто вас убиватиме, гадатиме, що службу приносить Богові. Вам чинитимуть те, бо ні Отця, ні мене вони не пізнали. Я ж сказав вам це, щоб коли прийде та година, ви згадали те, що я говорив вам. Спочатку я не казав вам того, бо я був з вами. Тепер же я йду до того, хто послав мене, і ніхто з вас мене не питає, куди йдеш. Але тому, що я вам це сказав, серце ваше сповнилося смутком. Однак кажу вам правду, ліпше для вас, щоб я відійшов, бо коли я не відійду, утішитель до вас не прийде. Коли ж відійду, пошлю його до вас, і коли він прийде, виставить наяву світі гріх, справедливість і суд. Щодо гріха, бо не вірують у мене, щодо справедливості, бо йду до Отця мого, і ви мене більше не побачите. І щодо суду, бо князь цього світу уже засуджений. Багато ще маю вам казати, та не можете перенести тепер. А коли прийде то Дух істини, він наведе вас на всю правду, бо він не говоритиме від себе, але говоритиме, що почує, і звістить, що має настати. Він мене прославить, бо з мого візьме і звістить вам. Усе, що Отець має моє, тому я сказав вам, що він з мого візьме і звістить вам. Ще трохи, і ви мене не будете бачити більше, і знову трохи, і мене побачите, бо я йду до Отця. Тоді деякі з його учнів заговорили один до одного, що означає те, що він говорить, ще трохи, і ви мене не будете бачити, і знову трохи, і мене побачите, і я йду до Отця. Казали, отже, що означає те трохи, про яке він говорить, не знаємо, що він хоче сказати. Ісус же, знаючи, що вони хочуть його спитати мовою до них, питаєте один одного, що я хотів сказати словами, ще трохи ви мене не будете бачити, і знову трохи мене побачите. Істина, істина, кажу вам, ви голоситимете і радатимете, світ радітиме. Ви журитиметесь, але журба ваша у радість обернеться.
Жінка у болях, коли родить, бо вибила її година. Коли ж народиться дитятко, з радощів, що на світ людина народилася, не пам'ятає більше своєї муки, та й ви тепер у журбі. Але я вас знову побачу, і ваше серце зрадіє, і ніхто ваших радощів від вас не відійме. Того дня ви не будете мене питати нічого. Істинно, істинно кажу вам, що б ви не просили Отця в моє ім'я, він дасть вам. Досі ви нічого не просили в моє ім'я, просіти і одержите, щоб радість ваша була повна. Я говорив вам це у притчах, надходить година, коли більше не буду говорити до вас у притчах, але одверто звіщу вам про Отця. Того дня проситимете в моє ім'я, і не кажу, що буду за вас Отця благати, сам, бо Отець вас любить, бо ви полюбили мене і увірували, що я від Бога вийшов. Я вийшов від Отця і прийшов у світ, і знову світ лишаю, і вертаюся до Отця. Кажуть до нього учні, ось тепер ти говориш одверто, і не кажеш ніякої притчі. І тепер ми відаємо, що ти знаєш усе, і не потребуєш, щоб хто тебе питав. Тому ми віруємо, що ти від Бога вийшов. Відповів їм Ісус, віруєте тепер. Ось надходить година, і тепер вона, коли ви розсіятеся кожен у свій бік, і мене лишите самого, та я не сам, бо зі мною Отець. Сказав я вам це, що ви мали мир у мені, у світі страждатимете, та бадьоріться, я переміг світ. Так промовляв Ісус, і підвівши очі до неба, сказав, Отче, прийшла година, прослав свого Сина, щоб Син твій тебе прославив, згідно з владою, яку ти дав йому над усяким тілом, дати життя вічне тим, яких ти дав йому. Це вічне життя, щоб пізнали тебе єдиного істинного Бога та Ісуса Христа, якого ти послав. Я прославив тебе на землі, виконав діло, яке ти дав мені виконати. Тепер, отже, прослав мене Отче у себе, тією славою, якою мав у тебе, перше, ніж повстав світ. Я об'явив твоє ім'я людям, яких ти дав мені за світу. Вони були твої, і ти дав їх мені. І вони зберегли Твоє Слово. Тепер вони зрозуміли, що все, що Ти дав мені, від Тебе походить. Слова, бо що Ти дав мені, я дав їм. І вони прийняли і справді зрозуміли, що я від Тебе вийшов, і увірували, що Ти мене послав. Я молюся за них, не за світ молюся, але за тих, яких Ти дав мені, бо вони Твої. І все моє Твоє, а Твоє моє, і я прославився в них. Я більше не у світі, але вони у світі, йду до Тебе. Отче Святий, ради імені Твого бережи їх, тих, яких Ти дав мені, що вони були одно, як і ми. Коли я був з ними у світі, я беріг їх у Твоє ім'я. Я стеріг тих, яких Ти дав мені, і ніхто з них не погиб, крім сина погибелі, щоб збулося Писання. Тепер же йду до Тебе і говорю це у світі, що вони мали у собі радість мою повну. Я дав їм Твоє Слово, і світ їх зненавидів, бо вони не від світу, як і я не від світу. Не молю, щоб Ти узяв їх від світу, але щоб зберіг від лукавого. Вони не від світу, як і я не від світу. Освяти їх у Твоїй істині, Слово Твоє, істина. Як Ти послав мене у світ, так і я послав їх у світ. Даю себе за них у посвято, щоб і вони були освячені в істині. Та не ще за цих молюся, і за тих, які через їх слово вірять в мене, щоб усі були одно, як Ти, Отче, в мені, я в Тобі. Щоб і вони були в нас одно, щоб світ увірував, що Ти мене послав. І славу, що Ти дав мені, я дав їм, щоб були вони одно, як і ми. Я в них, і Ти в мені, щоб вони були звершені в єдності, щоб світ зрозумів, що Ти послав мене, і що Ти їх полюбив, як Ти полюбив мене. Отче, хочу, щоб ті, яких Ти дав мені, були там, де і я, щоб і вони були зі мною, і бачили мою славу, яку Ти дав мені, бо Ти полюбив мене перед заснуванням світу. Отче праведний, світ не пізнав Тебе, але я пізнав Тебе, і ці пізнали, що Ти послав мене,
я їм об'явив Твоє ім'я і буду об'являти, щоб любов, якою Ти полюбив мене в них, була явна. Сказавши це, Ісус вийшов зі своїми учнями на той бік Кедрон потоку, де був сад, і куди увійшли Він та Його учні. Помолімся, заступи, спаси, помили, охорони нас, Боже, Твоєю благодатью. Пресвяту, пречисту, превласновенну, славну владичицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію, усіма святими помянувши самі себе один одно, і все життя наше Христу Богу і віддаймо. Бо Ти благий, чирико любиш Бог і Син, Тобі славу висилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Вислухати Святої Євангелія Господа Бога молім. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрість прості, вислухаймо Святої Євангелія, миру сім. І Духові Твоєму. Від Івана Святого Євангелія читання. Час Ісус вийшов зі своїми учнями на той бік Кедрон потоку, де був сад, куди увійшли Він та Його учні. Юда, що Його зрадив, знав також те місце, бо Ісус та Його учні часто там збиралися. Юда ж, отже, узявши відділ війська і слуг первосвящеників та фарисеїв, прибув туди з ліхтарями, з полоскипами та зброєю. Ісус, знаючи все, що мало з ним статися, вийшов і мовив до них: «Кого шукаєте?»
Ті відповіли Ісуса Назарянина, каже їм Ісус, це я. Стояв же з ними Юда, що його зрадив. Коли він їм сказав, це я, вони подалися назад і впали на землю. Тоді він спитав їх удруге, кого шукаєте? Вони сказали, Ісуса Назарянина. Озвався Ісус, я вам сказав, що це я, коли отже шукаєте мене, пустіть цих, хай йдуть. Так збулося слово, яке він сказав, і з тих, яких ти дав мені, я не погубив нікого. Тоді Симон Петро, який мав меч при собі, добув його і, вдаривши слугу первосвященика, відтяв йому праве вухо. Слуга той звався Малхом. Ісус озвався до Петра, сховай меч у піхву, чашу, яку дав мені отець, не мав би я пити. Тоді військовий відділ, тисяцький та юдейські слуги схопили Ісуса і, зв'язавши його, повели спершу до Анни, який був тестем Каяфі, що був первосвящеником того року. А цей Каяфа порадив у юдеям, ліпше, щоб за народ помер один чоловік. Слідом за Ісусом йшов Симон Петро з іншим учнем, а що учень той був знаний первосвященникові, він увійшов у двір первосвященника з Ісусом. Петро стояв на дворі біля дверей. Вийшов той інший знаний первосвященникові учень і промовив до воротарки і ввів Петра. Воротарка ж каже до Петра, чи й ти не з учнів того чоловіка? Він відповів, ні. Слуги і сторожа, розклавши вогонь, стояли і грілися, бо було холодно. Петро теж стояв там з ними і грівся. Спитав отже первосвященик Ісуса про його учнів і про його науку. Ісус відповів йому, я говорив світові одверто, я завжди навчав у синагозі і в храмі, куди сходяться всі юдеї, і нічого не говорив потайки. Чому мене питаєш? Спитай тих, які чули, що я до них промовляв, вони знають, що я говорив. На ті слова один зі сторожі, який стояв там, ударив Ісуса в лице, кажучи, так ви відповідаєш первосвященникові. Озвався Ісус до нього, як я зле сказав, доведи, що воно зле, а як добре, чого мене б'єш? І відіслав його Анна, зв'язаного, до первосвященника Каяфи. Стояв там Симон Петро і грівся, мовили до нього, чи й ти не з його учнів? Він заперечив, відповів, ні. Каже до нього, тоді один із слуг первосвященика, родич того, якому Петро відтяв вухо, чи не тебе я бачив у саду з ним? Тоді Петро ще раз заперечив і зараз же запіяв півень. Коли тоді повели Ісуса від Каяфи в преторію, був уже ранок. Та не увійшли вони в преторію, щоб не осквернитись, а щоб могти їсти Пасху. Продавши то, хто людину мав, то юна.
бачити мене на хресті. Довго терпеливий, Господи, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Радуйся, Богородице, Ти породила, Господи, якого небесами стити не можуть. Радуйся, діло, про Тебе пророки провіщали. Радуйся, бо від Тебе родиться сяя. Радуйся, Мати Христа Бога нашого. Ще і ще в мирі, Господи, помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю владою. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Пресну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе один одно, і все життя наше Христу Богу і віддаймо. Тобі, Господи. Бо святилося і прославилося все чесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Що призвело Тебе, юно, стати зрадником Спасителя? Хіба ж Він відлучив Тебе від товариства апостолів? Невже відібрав Тобі дар зцілення? Чи може відкинув Тебе від столу, як вечеря всіх іншими? Чи може, як іншим обмивав ноги Тебе від помину? Про оскільки ж то ласки Ти забув? Тепер же виявляється вся Твоя невдячна істота. Проповідується ж Йому несмірне довготерпіння і велике милосердя. Що водостоїться вислухати Святої Євангелія Господа Бога моїм. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Принутрі спрості вислухаймо Святої Євангелія миру сім. Від Богові Твоєго. Від Матея Святого Євангелія читання. Слава страстям Твоїм. В той час вояки, що схопили Ісуса, повели Його до первосвященика Каяфи, де зібралися книжники та старші. Петро ж йшов слідом за ними здалека, аж до палати первосвященника, і, ввійшовши до середини, сів із слугами, щоб побачити, чим воно скінчиться. Первосвященники та весь Синедріон шукали ложного свідоцтва на Ісуса, щоб Його вбити, і не знайшли. Дарма, що було, з'явилося багато ложних свідків. Нарешті прийшло двоє і кажуть: «Цей казав, я можу зруйнувати храм Божий і за три дні його відбудувати». Тут підвівся первосвященик і сказав до нього: «Нічого не заперечує, що вони на тебе свідчать». Але Ісус мовчав. Первосвященик каже до нього: «Заклинає тебе живим Богом, щоб ти сказав нам, чи ти Христос, Син Божий». Тоді Ісус сказав до нього: «Ти мовив, тільки ж кажу вам, віднині побачите Сина Чоловічого, який сидітиме праворуч всемогутнього, і йтиме на небесних хмарах». Тоді первосвященик роздер свою одежу, кажучи: «Він сказав богохульство, нащо нам іще свідків? Ось ви тепер чули богохульство, як вам здається?» Ті відповіли: «Він винен смерті». Тоді вони почали плювати йому в лице та бити кулаками. Інші ж били його в лице і промовляли: «Проречи нам, Христе, хто тебе вдарив?» Петро ж сидів на дворі, аж тут одна слугиня підійшла до нього і каже: «І ти був з Ісусом Галилеєм?» Але той перед усіма відрікся і заявив: «Не знаю, що говориш». Коли ж він вийшов до воріт, узріла його інша і каже до тих, що там були: «Цей був з Ісусом з Назарету». Він знову, клинучись, відрікся: «Не знаю цього чоловіка». Трохи згодом приступили ті, що там стояли, і заговорили до Петра.
Ти таки справді один з них, бо і твоя вимова тебе виявляє. Тоді Петро почав клястися та божитися, я не знаю цього чоловіка. І враз заспівав півень, і Петро згадав слово, що Ісус сказав був. Раніше, ніж півень заспіває, ти тричі відречешся від мене. І вийшовши звідтіль, заплакав гірко. Помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй. Охорони нас, Боже, Твоєю благодатью. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Пресвяту Діву Марію, з усіма святими пом'янувши, самі себе один одно, і все життя наше Христу Богу і віддаймо. Ти, благий чоловіколюбець Бог єси, тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Щоб удостоїтися вислухати Святої Євангелія Господа Бога молім. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Мудрість прості, вислухаймо Святої Євангелія, миру сім. Від Івана Святого Євангелія читання. Слава страстям Твоїм. В той час повели Ісуса від Каяфи у преторію, був вже ранок, та не увійшли вони в преторію, щоб не осквернитись, а щоб могти їсти Пасху. Вийшов тоді до них Пилат і промовив:
яку вину принесли ви на цього чоловіка?» Йому відповідь закричали: «Якби він не був злочинець, ми б його не видали». Пилат їм каже: «Візьміть його і судіть за вашим законом». Юдеї йому кажуть: «Нам не дозволено нікого вбивати». Так збулося слово Ісуса, яке він сказав, був вказуючи, якою смертю має вмерти. Війшов Пилат знову в преторію, покликав Ісуса і каже до нього: «Ти цар юдейський?» Ісус відповів: «Кажеш ти від себе, чи інші так тобі про мене оповіли?» Озвався Пилат: «Хіба я юдей? Народ твій і первосвященники видали мені тебе. Що ти зробив?» Відповів Ісус: «Царство моє не від цього світу. Якби моє царство було від світу цього, слуги мої воювали б, щоб я не був виданий юдеям. Та моє царство не звідсіля». Мовив до нього Пилат: «То ти цар?» Відповів Ісус: «Ти кажеш, я цар. Я на те родився і прийшов у світ, щоб свідчити істині. Кожен, хто від істини, слухає мій голос». Озвався Пилат до нього: «Що таке істина?» І сказавши це, вийшов знову до юдеїв і каже до них: «Я не знаходжу в ньому ніякої вини, та є у вас звичай, щоб я на Пасху відпускав одного. Хочете, отже, щоб я вам відпустив царя юдейського?» Ті знову закричали: «Ні, не його, а Вараву. Варава ж був розбійник». Узяв тоді Пилат Ісуса і велів його бичувати. Вояки, сплівши вінок із тернини, поклали йому на голову і одягли його у багряницю, і, підступаючи до нього, казали: «Радуйся, цар юдейський», і били його по лиці. Пилат же знову вийшов на двір і промовив до них: «Ось я виводжу вам його, щоб ви знали, що я ніякої вини не знаходжу в ньому». І вийшов Ісус у терновому вінку та в багряниці, а Пилат сказав їм: «Ось чоловік». Як тільки побачили його первосвященики та слуги, закричали: «Розпни, розпни його!» Каже їм Пилат: «Візьміть його ви і розпніть, бо я ніякої вини не знаходжу в ньому». Юдеї йому відповіли: «У нас є закон, і за законом він мусить умерти, бо він зробив себе Сином Божим». Як Пилат почув те слово, налякався ще більше. Вернувся він ще раз у преторію і каже Ісусові: «Звідкиля ти?» Ісус не дав йому відповіді. Каже йому Пилат: «До мене не говориш? Хіба не знаєш, що я маю владу відпустити тебе і маю владу розп'ясти тебе?» Відповів Ісус: «Ти не мав би наді мною ніякої влади, якби тобі не було дано згори. Тому, хто мене тобі видав, має більший гріх». З тієї хвилини Пилат шукав, як би його відпустити, та юдеї кричали: «Як відпустиш його, не будеш другом кесаря. Усяк, хто з себе робить царя, противиться кесареві». Пилат, почувши те слово, вивів Ісуса і сів на судищі на місці, що зветься Літостротон, по-єврейському Гавата. А був то день, коли приготовляли Пасху, близько 6-ї години, і каже до юдеїв: «Ось цар ваш!» Ті закричали: «Геть, геть із ним, розпни його!» Пилат каже їм: «Царя вашого маю розп'ясти!» Первосвященики відповіли: «Немає у нас царя, крім кесаря», і видав його їм на розп'яття. Слава Богу! Все.
Господи, помолімся. Господи, помилуй. Наступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодатью. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і пресвяту Діву Марію, усіма святими пом'янувши, самі себе один одно, і все життя наше Христу Богу віддаймо. Бо Ти, Си Бог наш, Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Помолити, Боже, став перед каятою, помолити, суди світу, віддав себе на суд Пилатові, сили небесні з острогом закидалися, коли ж Тебе що водостоїтися нам вислухати Святого Євангелія Господа Бога молім. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Мудрість прості вислухаймо Святого Євангелія, мир усім. Від Матея Святого Євангелія читання. Слава страстям Твоїм, в той час Юда, що зрадив Ісуса, побачивши, що його засудили, розкаявся і вернув назад 30 срібняків первосвященникам і старшим. Зрішив я, сказав, видавши кров невинну. Ті ж відповіли, що нам до того, ти побачиш. Тоді він кинув гроші у святиню, пішов геть і повісився. Первосвященники взяли ті гроші і кажуть, їх не годиться класти до скарбоні, бо це ціна крові. Порадившись, вони купили за них ганчарське поле, щоб ховати там чужинців. Тому це поле й досі зветься полем крові. Тоді здійснилося слово пророка Єремії, що каже, і взяли вони 30 срібняків ціну того, що був оцінений синами Ізраїля, і дали їх за ганчарське поле, як Господь мені велів був. Привели вони Ісуса перед правителя, і правитель спитав його, «Ти цар юдейський?» Ісус відповів, «Ти кажеш?» Та коли первосвященики і старші обвинувачували, він не відповідав нічого. Тоді Пилат каже до нього, «Хіба не чуєш, скільки свідчать проти тебе?» Він не відповів йому ані на одне слово, так що правитель вельми дивувався. На свято правитель звик був відпускати народу і одного в'язня, якого вони хотіли. Був же тоді визначний в'язень, що звався Варава. І от коли вони зібралися, Пилат каже до них, «Кого бажаєте, щоб я відпустив вам, Вараву чи Ісуса, що зветься Христос?» Знав, бо він добре, що вони заздрості видали його. І коли він сидів на судищі, його жінка принесла йому сказати, «Нічого не роби праведникові тому, бо я цієї ночі в сні багато витерпіла заради нього». Та первосвященники і старші намовили народ просити, щоб пустив Вараву, а Ісуса видав на смерть. Заговорив правитель і сказав їм, «Кого з двох бажаєте, щоб я відпустив вам?» Ті відповіли, «Вараву», каже до них Пилат, «А що має робити з Ісусом, що зветься Христос?» Усі відповіли, «Нехай буде розп'ятий». Він спитав, «Що злого вчинив він?» Вони ще більше стали кричати, «Нехай буде розп'ятий». Пилат, бачачи, що нічого не вдія, заколо дедалі більше, взяв води і вмив перед народом руки, та й каже, «Я не винен крові праведника цього, ви побачите». Весь народ же відповів,
кажучи: «Кров його на нас і на дітей наших». Тоді він пустив їм Бараву, а Ісуса, бичувавши, видав на розп'яття. Вояки правителя, взявши Ісуса у преторію, зібрали на нього всю чоту і, роз'явнувши його, накинули на нього червоний плащ. І, сплівши вінець тернини, поклали йому на голову і дали тростину в праву руку. Потім, падаючи перед ним на коліна, глузували з нього, кажучи: «Радуйся, цар юдейський!» І плювали на нього, брали тростину, били його по голові. Насміявшись з нього, скинули з нього плащ, надягнули на нього його одіж і повели на розп'яття. Виходячи ж, вони зустріли одного чоловіка з Киренеї на ім'я Симон і примусили його нести хрест його. Слава тому терпінню Твоєму, Господи! Йому твали мало пинати розп'ясти Тебе, Господи, хоч не знайшла провини Тобі. Злочинця Бараву вони визволили, а Тебе правдоподобно засудили. Взяли на себе клеймо душоводства. Віддай їм, Господи, так, як вони заслужили, бо вони вчинили зло проти Тебе. Ти, Господи, прийняв за співтовариша в дорозі розбійника, що кров'ю заплямував свої руки, долучи до нього і Спаси, помили, хорони нас, Боже, Твоєю благодатью. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Бога і віддаймо. Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Достоїтися нам вислухати Святого Євангелія Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Слухаймо Святого Євангелія, миру всім. Від Марка Святого Євангелія, читання. Слава страстям Твоїм, Господи. Уважні в той час вояки повели Ісуса всередину двору, тобто в преторію, і скликали всю чоту. Вони одягли його в багряницю, співши вінець із тернини, поклали на нього і почали його вітати. Радуйся, цар юдейський! І били його тростиною по голові, плювали на нього і, падаючи на коліна, кланялися йому. Коли над ним наглумилися, зняли з нього багряницю і одягнули його в його одежу, опісля ж повели його на розп'яття і заставили одного з прохожих, Симона Киренея, батька Олександра та Руфа, що вертався з поля нести його хрест, і привели його на місце Голготу, що значить череп місце, і дали йому пити вина, змішаного з мірою, але він не прийняв. Тоді розп'яли його і поділились його одежею, кинувши на неї жереб, хто що візьме. Була ж третя година, коли розп'яли його. Був також напис, за що його було засуджено, на якому стояло «Цар юдейський». І розп'яли з ним двох розбійників, одного праворуч, другого ліворуч нього. Тоді збулося писання, що каже, до беззаконних зараховано його. Прохожі хулили його і, киваючи головами, промовляли: «Ова, ти, що руйнуєш храм, і в три дні знову його будуєш, спаси себе, зійди з Христа». Так само і первосвященники разом з книжниками, глузуючи, говорили між собою: «Інших спасав, себе ж спасти не може. Христос, цар Ізраїля, хай зійде тепер із Христа, щоб ми побачили і увірували». Серце, бо вони була побача, життя дані твої.
заросло чотири Євангелії, світ наповняючи творінням звеселяючи, і всіх людей вірно навчають поклонятися царству Твоєму. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими заснуться, розп'яться єси мене рани, щоб добути мені відпущення, проколотий ти був у ребра, щоб каплю життя подати мені, святами прибитий був, щоб я глибиною страждань твоїх переконаний, до величі могутності твоєї взивав, життя давче Христе слава, Христу твоєму спаси і страстям твоїм. Блаженні переслідувані за правду, бо їх є царство небесне. Коли тебе розпинали, Христе, все творіння дивне чистим тілом, основи землі захиталися з остраху перед могутністю твоєю. Світила затьмарилась, церковна завіса роздерлася, гори затряслися, скелі розпалися. І розбійник вірний кличе слави, спасе, пом'яни нас у царстві твоїм. Блаженні ви, коли вас будуть зневажати, гонити та виговорювати усяке лихе слово на вас, помовляючи мене ради. Рукопис гріхів наших на хресті роздер єси, Господи, і прилучившись до мертвих там дещо учителя ця сама, і визволив усіх із кайданів смерти воскресіння своїм, який ми прослідилися чоловіку любчим, Господи, і ми взиваємо до тебе, пом'яни нас, спаси у царстві твоїм. Радійте й веселіться, бо нагорода ваша велика на небі. Ти, що вознісся на хрест і смерти силу зруйнував, і скасував, як Бог колишній присуд за гріх наш, Господи. Розбійникового покаяння сподобай нас, єдиний чоловік, Отче. Ми вірою тобі служимо, Христе Боже наш, і взиваємо до тебе. Пом'яни нас, спаси у царстві твоїм. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Єдинодумно всі вірні помолімся, щоб достойно прославляти Отця і Сина, і Святого Духа Божественного Одиницю, щоб трьох особах знесли до перебуває істину нерозбійну і неприступну, яка рятує нас від муки огненної. І нині повсякчас, і на віки уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні. Поділили рези мої між собою і за одежою. Кидали жере. Боже, Боже, віддяйся наді мною, чому ти мене покинув? Поділили рези мої між собою і за одежу мою, кидали жере. І що удостоїться вислухати святої Євангелія Господа Бога молім. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Мудрі спрості, вислухаймо святої Євангелія, мир усім. І духові Твоєму. От
Матея, Святого Євангелія, читання. Слава страстям Твоїм, Господи! Будьмо уважні, в той час вояки, прийшовши на місце, що зветься Голгота, тобто череп місце, дали Ісусові пити вина, змішано з жовчю, але Він, покуштувавши, не хотів пити. Ті, що розп'яли Його, поділилися Його одежею, кинувши жереб, а потім сіли, щоб Його стерегти там. Над головою у Нього прибили напис, за що Його засуджено. Це Ісус, цар юдейський. Тоді розп'яли з Ним двох розбійників, одного праворуч, а другого ліворуч. Ті, що проходили мимо Нього, лихословили Його і кивали головою, кажучи: «Ти, що руйнуєш храм і за три дні будуєш знову, спаси себе самого, якщо ти Син Божий, зійди з Христа». Так само і первосвященики насміхалися з книжниками та старшими, кажучи: «Інших спасав, себе спасти не може. Він цар Ізраїля, нехай тепер зійде з Христа, і ми увіруємо в Нього». Він покладався на Бога, нехай же Бог визволить його нині, якщо він його любить. Сам Бог казав: «Я Син Божий». Так теж і грішники, що так і розбійники, що були з ним розп'яті, ображали його. Від шостої години темрява настала по всім краю аж до дев'ятої години. А коло дев'ятої години Ісус скрикнув сильним голосом, кажучи: «Елі, Елі, лема савахтані», тобто: Боже мій, чому ти мене покинув?» Деякі з тих, що там стояли, почувши це, казали: «Він Ілью кличе». І негайно один із них підбіг, взяв губку і, намочивши її оцтом, наструмив на тростину і дав йому пити. Інші ж казали: «Лиши, побачимо, чи прийде Ілья його рятувати». Ісус, крикнувши сильним голосом, віддав духа. Тоді завіса храму роздерлася надвоє, від верху аж донизу. Земля затряслася, скелі розпалися, гроби відкрилися. Багато тіл святих померлих устали і, вийшовши з гробів по його воскресінні, війшли у святе місто і багатьом з'явились. А сотник і ті, що стерегли з ним Ісуса, бачивши землетрус і те, що сталося, вельми налякалися і мовили: «Це справді був Син Божий». Крови Божої, Боже, спасіння мого,
і що воно стоїться вислухати Святого Євангелія, Господа Бога молім. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Мудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир усім. Від Луки Святого Євангелія, читання. Слава страстям Твоїм. В той час вели з Ісусом також двох інших злочинців, щоб їх скарати на смерть. Як прийшли на місце, що зветься Череп, там розп'яли його і злочинців, одного по правиці, другого по лівиці. Ісус сказав: «Отче, відпусти їм, не знають, бо що роблять». Коли ділили його одіжки, дали жереб, люди стояли і дивились. Навіть князі їхні насміхалися, кажучи: «Інших спасав, нехай спасе себе самого, коли він Христос, Божий, вибраний». Вояки також глузували з нього, підходячи до нього і подаючи йому оцет, примовляли: «Коли ти цар юдейський, спаси себе самого». Був над ним і напис письмом грецьким, латинським і єврейським: «Це є цар юдейський». Один із злочинців, що висів, зневажав його, кажучи: «Хіба ти не Христос? Спаси себе і нас!» А другий, озвавшись, скартав його і мовив: «Чи не боїшся Бога ти, що покутуєш ту саму кару? Ми бо несемо кару гідно наших учинків. Цей же не зробив нічого злого». І сказав Ісусові: «Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у Твоїм царстві». Ісус сказав до нього: «Істинно кажу тобі, сьогодні будеш зо мною в раю». Було вже близько шостої години, і темрява по всій землі настала аж до дев'ятої години, бо затьмарилося сонце, завіса храму роздерлася посередині. А Ісус закликав сильним голосом: «Отче, у Твої руки віддаю дух мій». Сказавши це, Він віддав духа. Побачивши, що сталося, сотник почав прославляти Бога, кажучи: «Справді, цей чоловік був праведний». Всі люди, що були збіглися на те видовище, побачивши, що сталося, верталися додому, б'ючи себе в груди. Усі його знайомі стояли оподалік, і жінки, що були прийшли слідом за ним з Галилеї, дивилися на все те. Господи, помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і пресну Діву Марію, усіма святими пом'янувши, самі себе один одно, і все життя наше Христу Богу і віддаймо. Бо Ти єси цар світу, спас душ наших, і Тобі славу висилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Прийдіть усі
Спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Преснодіву Марію, усіма святими пом'янувши, самі себе один одно, і все життя наше Христу Богу віддаймо. Тебе хвалять всі сили небесні, Тобі славу висилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Стоїться вислухати Святого Євангелія Господа Бога молім. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Мудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, миру всім. Святові Твоє, Господи. Від Івана Святого Євангелія читання. Слава страстям Твоїм, уважні. В той час при Христі Ісуса стояла Його мати, сестра Його матері, Марія Клеопа та Марія Магдалина. Коли Ісус побачив матері і учні, якого Він любив, що стояв біля неї, сказав до матері: «Жінко, ось син твій». Потім каже до учня: «Ось мати твоя». І від тієї хвилини учень взяв її до себе. Потому Ісус, знаючи, що все звершилося, щоб збулося писання, промовив: «Спрагли я». Стояла там посудина повна оцту, тож і подали йому до уст насторомлену на тростину губку, просяклу оцтом. Скуштувавши оцту, Ісус сказав: «Звершилося».
і, схиливши голову, віддав духа, тому що то була п'ятниця, та щоб тіла не лишилися в суботу на Христі, бо був Великдень тієї суботи. Юдеї просили Пилата, щоб переламали їм голінки і їх зняли. Вояки прийшли і переламали голінки першому і другому, що були з ним розп'яті. Та коли приступили до Ісуса і побачили, що Він уже помер, голінок йому не ламали, але один з вояків проколов йому списом бік, і зараз же потекла кров і вода, і той, який бачив, свідчить те, і свідчення його правдиве, і він знає, що говорить правду, що ви теж увірували, бо сталося те, щоб збулося писання, кість у нього не буде поламана, і знову інше писання каже, дивитимуться на того, кого прокололи. Я знаю.
щоб удостоїтися нам вислухати Святого Євангелія, Господа Бога молім. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ми спростім, вислухаймо Святого Євангелія, миру всім. І Духові Твоєму. Від Марка Святого Євангелія читання. Слава страстям Твоїм, Господи! Будьмо уважні, в той час Йосиф з Ариматеї, поважний радник, що й сам очікував Царства Божого, прибув і сміливий, йшовши до Пилата, попросив тіло Ісуса. Пилат здивався, що вже вмер, і, прикликавши сотника, спитав його, чи вже помер. Довідавшись від сотника, що так, він видав Йосифові тіло. Тоді Йосиф, купивши полотно, зняв його, обгорнув полотно і поклав у гробі, що був висічений у скелі. Потім прикотив камінь до входу гробу. Марія ж Магдалина і Марія, мати Йосифа, дивилася, де його поклали. Тобі належить слава, Господи Боже наш, тобі славу посилаємо, Твої сили Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава тобі, що світло нам показав. Слава Вишні, Боги на землі мир, людям славу боління. Хвалимо тебе, благословимо тебе, кланяємо тобі, славимо тебе, дякуємо тобі заради великої твоєї слави. Я нашого безболісний, бездоганний, мирний,
доброзичливо на страшному суді Христовому просім. Подай, Господи, Пресвяту, Пречисту, Превласнодену, славну Владичицю нашу Богородицю і Пресвяту Діву Марію, і всіма святими пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богу і віддаймо. Тобі, Господи, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Мир всім. Богові Твоєму. Були ваші Господеві прикладні. Тобі, Господи. Бо до Тебе належить милувати і спасати нас, Боже наш. Тобі славу віддаємо Отцю і Сину і Святому Духові. Нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Іншого достоїться ми вислухати Святого Євангелія Господа Бога Магім. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир усім. Від Івана, Святого Євангелія, читання. Будьмо уважні, в той час Йосиф з Арематеї, що був учнем Ісуса, але потай, зі страху перед юдеями, просив Пилата, щоб зняти тіло Ісуса. Пилат дозволив, прийшов він, отже, і взяв тіло Ісуса. Прийшов також і Никодим, який раніше приходив уночі до Ісуса і приніс мирне, змішаної з алої, мірок за сто. І взяли вони тіло Ісуса, обв'язали його полотном з пахощами, як ховають за юдейським звичаєм. На тому місці, де його розп'яли, був сад, і в саду новий гріб, якому нікого ще не клали. Там отже з уваги на день приготування, тому що гріб був близько, поклали Ісуса. Я дива, що не порочно тебе породив.
Святого Євангелія, миру всім. І Духові Твоєму. Від Матея, Святого Євангелія, читання. Слава страстям Твоїм, Господи. Будьмо уважні, на другий день, що після п'ятниці, зібралися первосвященики і фарисеї до Пилата і кажуть: «Ми пригадали собі, пане, що той обманник ще за життя сказав: я по трьох днях воскресну. Вели отже, щоб гріб був добре запечатаний аж по третій день, щоб часом не прийшли його учні, не вкрали його і не сказали людям: він воскрес із мертвих. І буде ця остання омана гірша за першу». Пилат каже до них: «Маєте сторожу, ідіть і забезпечуйте, як знаєте». Вони пішли і забезпечили гріб, і запечативши камінь, і поставили сторожу. Слава Тобі, терпіння Твоєму, Господи. Слава я Тобі, родися в сподеті, співати мені Твоєму Всевишній, повіщати зарані мені Твою, істину Твою на вся дні. Твої сила і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Твоїй милості вислухай і помилуй.
священнича архієпископа і митрополита нашого Кирпігає, боголюбивого єпископа нашого Кирволодимира, за тих, що служать послужливо святім храмі цим, і за тих наших духовних і всіх у Христі, братів наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимо за Богом бережний народ наш, за правління і за все військо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимо за тут присутніх людей, що очікують від тебе великої, багатої милості, за тих, що творять нам милостині за всіх православних християн. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милостивий чоловік, любить Бог єси, тобі славу посилаємо, Твої сили, Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Істинний Бог наш, що за спасіння світу витерпів знущання і катування, хрест і смерть, молитвами пречистої своєї матері, святих, славних, всехвальних апостолів, преподобних, богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні розважали страсті Господні і страсні Євангелія читали і бачили, що на Голгофті була довершена найбільша жертва Сина Божого за спасіння людського роду, бо, власне, це очікував і Старий Завіт, і воно всі писання ці збулися на Ісусі Христі, тому ми мусимо завжди цінувати ту жертву, яку Син Божий приніс за людський рід. Амінь. Слава Ісусу Христу!